Осінь, ось вона, осінь. Ліна Костенко. Вже брами літа замикає осінь. Задощило, захлюпало, серпень випустив серп. Цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ж ти, літо, поділось? Куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, ось вона, ось. Осінь брами свої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі.